В Одесі друга година. В ефірі 7-го каналу новини. В студії працює Ігор Буренко. Вітаю вас. Правоохоронці затримали угрупування, яке займалося вимаганням грошей. Про це повідомили в прес-службі прокуратури Одеської області. Чотири чоловіки тероризували мешканця Одеси. Запевняли, що він має борг 10 тисяч доларів США. Чоловіка били і погрожували вбити, аби той віддав гроші. Затриманим повідомили про підозру, як розповіли у поліції, злочинці також видавали себе за правоохоронців. З'ясувалося, один з учасників угрупування має судимість за участь в озброєній банді. Правоохоронці перевіряють причетність підозрюваних до інших злочинів. Під час проведення обшуків у одного з зловмисників було вилучено формальний одяг працівників поліції, який вони використовували для вчинення злочину. Також був вилучений пристрій для стрільби резиновими кулями, а також інші предмети, які на теперішній час приєднані до кримінальної справи, з допомогою яких вони вчиняли злочини. Чим менший, тим беззахисніший. Невеликі фермерські господарства наразі ледве здатні конкурувати із великими. Про це заявили самі фермери під час обговорень своїх проблем в Одесі. Причина – рейдерські захоплення землі та відсутність підтримки від держави. Зараз основна проблема у фермерів – це і рейдерські атаки. Це в основному на фермерів. Не на великі компанії є рейдерські захвати, землі і всіх інших, а на фермерів, тому що фермер не захищений. Таку зустріч в Одесі проводять вдруге. На одному майданчику збирають фермерів та представників влади. Обговорюють стратегію співробітництва, яка допоможе заохотити фермерів створювати господарства не за кордоном, а в самій Україні. Мы расширили круг приглашенных компаний, потому что в первом году в основном мы фокусировались на проблемах диалога финансового сектора, государственного сектора и фермерских хозяйств. А в этом году мы уже добавили категории переработки, логистики и документального сопровождения операций. Привітання та нагороди до Дня захисника України. Представники місцевої влади сьогодні відзначили військових, нацгвардійців, прикордонників, поліцейських, моряків та рятувальників. Адже саме ці люди стоять на охороні миру та спокою цивільного населення. Я не знаю, чи є в світі така відзнака, яка могла б повної міри вмістити ту вдячність і повагу, на яку ви заслуговуєте. Вас об'єднує головне. Ви всі справжні захисники України. І кожен з вас робить свій внесок в нашу спільну перемогу. Один з тих, хто сьогодні отримав нагороду – військовий медик Михайло Кошиков. Він рятував життя та здоров'я українських вояків у зоні АТО. Був провідним хірургом 61-го військово-мобільного госпіталю, виконував завдання. Постійно були поранені, постійно допомагали вночі, вдень. А от у несвяткові дні військові мають труднощі з оформленням статусу учасника бойових дій, отриманням пільгових ліків та земельних ділянок. Саме ці проблеми напередодні Дня захисника України обговорювали чиновники та військові. Учасникам бойових дій пояснили, як отримати безкоштовну правову допомогу, пільги на оплату комунальних послуг і проїзд у громадському транспорті. Військовим стримувати емоції було важко, адже більшість з них не може домогтися справедливості вже кілька років. Ніяких виплат, ні матеріальних, ні підйомних за 2 роки вони не дозволили виплатити. Ну, чи можна якийсь контроль за цим ОБД? Я не тільки за себе говорю. На протязі перебування військовослужбовців на лікуванні в військово-медичному клінічному центрі вони постійно звертаються за юридичною допомогою. І ту допомогу, яку ми можемо надати безпосередньо в Міністерстві оборони в Збройних силах, ми їм надаємо особисто. Поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині. Побачимося на 7-му.